проспекту Небесної Сотні хочуть повернути попередню назву. Міська влада вирішила виконати свої передвиборчі обіцянки та поновити процес щодо повернення минулих назв вулицям Інглезії та Небесної Сотні. Через закон про декомунізацію вулиці 25-ї Чапаєвської дивізії та маршала Жукова опинилися у списку таких, що треба перейменувати. Призначили громадські слухання, які вперше проводять у онлайн-форматі. На думку частини членів топонімічної комісії, яка з історичної точки зору досліджувала питання, повернути старі назви вулицям неможливо. Закон о декомунізації, він однозначно трактує той список лиц, которые должны попадать под декоммунизацию. Жуков по всем критериям попадает. Первый раз, по-моему, у нас действительно общественные слушания проходят в онлайне. Соответственно, каким образом будет фиксироваться их результат, каким образом будет протоколироваться, я даже примерно не могу представить. Аби не допустити історичної несправедливості, патріотичні громадські організації влаштували мітинг під міськрадою. Близько півсотні активістів вийшли із плакатами, на яких виднілися надписи «Жуков кат» та «Одеса не совок». Ми вважаємо, що це протизаконно. Переименування вулиць Небесної Сотні, проспекту Небесної Сотні та Інглезії обратно в старі совєтські названня, це, перш за все, порушує закон о декомунізації. Тому ми підготовили обращення к голові Геннадію Труханову, а також ще в різні організації. Таким образом, просто-напросто маскирують чудовищне хищення. И вот люди вышли, повозмущались, как бы так, спал пар по поводу названия улиц, а и думают, что то, что где-то что-то воруется, и никто не заметит. Так вот, я хочу сказать, заметят. І вже замітили. Під листом на ім'я міського голови сотні підписів одеситів, які проти повернення радянських назв. Спочатку громадські слухання з цього питання були заплановані у будівлі міськради. Однак після неабиякої активності громадських діячів у соцмережах їх вирішили перевести у онлайн-формат. Мовляв, через карантинні обмеження. Втім, ніхто так і не зрозумів, хто та яким чином буде робити підсумковий протокол слухань, бо такий формат проводиться вперше. На мою думку, це просто гра на розуміннях, на бажаннях певної частини одеситів, які там ще сумують за Радянським Союзом. Як можна провести громадські слухання онлайн? Ну, для мене це не зрозуміло, адже там має бути громадськість, громадяни України та жителі міста. Як вони будуть онлайн? Вони що, будуть вибірково вмикати якогось бабусь по скайпу та з ними обговорювати, не знаю, важливість Жукова для Одеси? Самі ж мешканці проспекту Небесної Сотні у більшості дотримуються однієї думки, що назву вулиці все ж таки необхідно повернути. Небесна сотня к Одесі не має ніякого відношення взагалі. Я розумію Київ, пускай собі там Западна Україна, вони хочуть Небесну сотню, пожалуйста. Нам верніть, пожалуйста, наше рідне названня. А що плохого в Україні зробив маршал Жуков? Відстоювали? Я вважаю, що, ну, надо вернуть маршала Жукова. Маршал Жуков для Одессы очень много значит. Понятно? Он освобождал Одессу и все. Мнение одесситов все будут сказать, что надо назад вернуть название нашей улицы и все. Але були й ті, хто вважає, що назва Небесної Сотні набагато краще, ніж маршала Жукова. Втім, це питання не перше, яке повинна вирішувати міська влада. Блін, ну є куча других проблем, которых надо решать. В том же COVID, да? Нас не хватает коек, не хватает докторов, не хватает санитаров, а им надо перенимать маршала Жукова. Конечно, нет. Почему? Ну, он же был убийца. Маршал Жуков. Конечно, нет. Он проводил геноцид против украинского населения. Нет, ни в коем случае. Остаточне рішення щодо перейменування вулиць буде прийнято вже у наступному році. Громадські слухання, які відбувалися онлайн, закінчилися сваркою та лайкою учасників. А протягом 2 місяців всі бажаючі зможуть висловити свою думку у письмовій формі.